Підприємницький бум назріває в Болградському районі Одеської області. Та місцеві риночники і бізнесмени намагалися штурмом узяти кабінет голови райадміністрації. Причина – погіршення статистики захворюваності коронавірусом у районі. І як наслідок, місцева влада вирішила закрити продовольчі ринки, кафе та ресторани, а також зупинити транспортне сполучення між селами. Підприємці побажали зустрічі з керівництвом району, але до мітингувальників чиновники не вийшли. Тоді кілька десятків активістів увірвалися до адмінбудівлі. Ну, чтобы как бы дали разрешение им дальше работать. Но им бы, пока им, кстати, до воскресенья еще разрешают работать. После воскресенья уже как бы на время закрывают рынок. И вот они пришли с требованием, чтобы не закрывали рынок. COVID-19 йде в наступи в інших районах області. Карантин посилив Ананівському, Болградському, Ізмаїльському, Лиманському та Тарбунарському районах і в самому Ізмаїлі. Як і раніше, зберігаються жорсткі обмеження і у Подільському районі. Саме ріст захворюваності на цих територіях і ускладнює епідемічну ситуацію загалом по області. На інших адміністративних територіях, у тому числі у місті Одесі та Подільському району, захворюваність реєструється поодинокими випадками. А в деяких районах області ситуація цілком може набути масштабів всеукраїнського скандалу. В Ананіві, наприклад, за даними депутата облради Сергія Біба, кількість хворих на COVID-19 тривалий час свідомо приховували. Народний обранець підозрює, до пори до часу це було вигідно місцевій владі, але в якийсь момент ситуація вийшла з-під контролю. Коли ситуація почала виходити з-під контролю, їм прийшлося все це, як кажуть, бити на шпалах. И вот они все открыли, эту историю. И то, что они говорят 17, там не 17, там намного больше. Там медики больные дома находятся. Понимаете, они делали обсервацию, где выделили денег, я вам скажу, очень много. Ни один человек там не лежал, куда делись деньги, никто не знает. Нагадаємо, в Україні, зокрема в Одесі, до 31 липня продовжили так званий адаптивний карантин. Він забороняє перебувати в громадських приміщеннях, будівлях і транспорті без засобів індивідуального захисту. А в трамваях, тролейбусах і маршрутках заборонено перевозити пасажирів більше, ніж є місць для сидіння. Голова МОЗ Максим Степанов порівняв поведінку українців під час карантину з анархією, заявив, що кількість виявлених за добу випадків захворювання коронавірусом в Україні за останній місяць зросла вдвічі.